Вітаю усіх глядачів «Файного ранку», час новин, і вони вже готові. За добу лікарі швидкої в області 350 разів виїжджали на виклики. На Тернопільщині госпіталізували 95 осіб. У Тернополі за ніч було 70 викликів, 16 осіб госпіталізували. Також за добу у місті медики швидкої 163 рази виїжджали на виклики, з них 36 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, у Тернополі о 20:10 на вулиці Кривоноса 3 сталося ДТП. Там автомобіль наїхав на пішохода. 21-річну жінку госпіталізували в університетську лікарню. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось 4 дівчаток та 1 хлопчик, повідомила акушер Марія Дем'янчук. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 2 немовлят. Це 1 хлопчик та 1 дівчинка, повідомила медсестра Наталія Фігурська. За словами медиків, усі немовлята здорові. «84,7% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія. Станом на 7 годину участь у голосуванні взяли 15 772 265 виборців. На Тернопільщині участь у голосуванні взяли 517 678 осіб, а це понад 63% виборців. Результати голосування по округах такі: у 163-му окрузі з центром у Тернополі проголосували 106 214 виборців. У 164-му окрузі з центром у Збаражі проголосували 103 056 осіб. У 165-му окрузі з центром у Бережанах проголосували 105 802 виборці. У 166-му виборчому окрузі з центром у Теребовлі проголосували 112 737 виборці. У 167-му окрузі з центром у Чорткові проголосували 89 869 осіб. Всього на Тернопільщині понад 813 000 осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 000. В області діє 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні голосували майже 30 мільйонів виборців. У першому турі 31 березня голосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Під час перших президентських виборів в Україні, які відбулись 1 грудня 1991 року, президента обрали у першому турі. Тоді Леонід Кравчук набрав 61,59%, обійшовши В'ячеслава Чорновола, за якого віддали свої голоси 23,27% осіб. На виборах 1994 року, які були призначені достроково, у другий тур з Леонідом Кравчуком вийшов Леонід Кучма, який і здобув перемогу. 45,06% і 52,14% відповідно. Наступні вибори 1999 року відбувались у 2 тури. На другому етапі голосування зустрілись Леонід Кучма і Петро Симоненко. Тоді Леонід Кучма набрав 56,25% голосів. За Петра Симоненка проголосувало 37,8% виборців. У 2004 році президентом обрали Віктора Ющенка. За нього проголосували 51,99%. За його суперника Віктора Януковича – 44,2%. На виборах президента 2010 року у другий тур пройшов Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. В результаті вони набрали 48,95% і 45,47% на користь Януковича. На позачергових виборах 2014 року другого туру не було. Петро Порошенко набрав 54%, отримавши більшість голосів виборців.
20 ящиків великодньої випічки, засобів гігієни, листівок для бійців операції об'єднаних сил зібрали школярі Кременецького, Лановецького, Зборівського районів та Тернопільської школи номер 15. Перший бус з допомогою відправлять на схід сьогодні об 11 годині, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого КОША українського козацтва Володимир Мосейко. До цієї акції долучились школи Тернопіля, 15-та школа, також школи Ланівеччини, Снігурівка, Бурщівка, Молодьки, Бурсуки, школи Кременеччини, школи Зборівщини. Дітки намалювали малюнки, з дому принесли, батьки, думаю, напекли пасочки, принесли продукти харчування, одяг, принесли засоби гігієни і багато інших речей, які зараз потребують наші військові на сході України. І сьогодні один із чотирьох бусів відправляється на Донецький напрямок в зону проведення операції об'єднаних сил. А 23 числа в зону АТО відправляється ще три буси. Один бус буде з Чорткова, один з Тернополя і один з Городка Хмельницької області. В Городку Хмельницької області ми вже закололи дві свині, закиптили хлопцям наші смаколиків дуже багато. Ми Тернопільський національний технічний університет, профком, збирає, печуть паски, крашанки красять, продукти харчування різноманітні приносять. Допомогу для українських бійців на Сході збирають у рамках акції «За тиждень Великдень», яку проводять третій рік поспіль. Її організували 5 обласних осередків українського козацтва, спілки офіцерів України, Схід та Захід, єдині Тернопільський технічний університет, спілка афганців. Усього планують зібрати близько 3 тонн святкових великодніх дарунків для українських військовослужбовців, розповів Володимир Мосейко. Фестиваль «Яйце, райце» відбудеться в Українському домі «Перемога». Початок о 15-й годині. Педагоги Центру творчості дітей та юнацтва будуть проводити майстер-класи для усіх охочих. На заході навчатимуть робити великодні листівки, елементи святкового декору і писати писанки. Також навчатимуть робити крапанки молодших школярів. Фестиваль декоративно-ужиткового мистецтва проведуть у Тернополі вшосте, розповіла директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. На цьому у мене все. На все добре.